Може додати якусь дрібничку до моїх наборів LegoFriends? Подумав я і поліз на поличку за черговим полівегом. Вітаю, з вами Brickovia. Здавалося б, такий маленький набір, але саме такі набори є дуже гарним доповненням. Будь то ванна з товстим котом, мотоцикл пожежної частини або фермер з газонокосаркою. Ці сети завжди стають у нагоді і знаходять своє місце у грі або будівництві чогось більшого. Сьогодні в нас невеличка ванна кімната, в якій мешканці LegoFriends та їх домашні улюбленці зможуть із задоволенням провести час, відкрити кран, напустити гарячої води, додати запашної піни та помитись духмяним милом. Після водних процедур всі, хто забажає, зможуть зробити манікюр та причесатись густим гребінцем. От така невеличка сьогодні вийшла історія. Тож дякую всім за перегляд.